Доброго дня! Ми з Дніпра. З вами програма «Проявлення». Проявлення під час війни. Дуже цікаві та особливі проявлення в цій непростий для країни час. З нами у студії журналіст-телеведучий Влад Войцеховський. Вітаю, Руслане. Сьогодні ми будемо співрозмовником вести діалог і обсуждати одне дуже цікаве відео, я би сказав, відеозаявлення мера крупного міста нашої країни. В то время, когда 24 февраля, во время начала войны и агрессии России на Украину, многие мэры крупных городов вышли в открытые паблики, сделали открытые заявления своим жителям, показали свою позицию. Некоторые мэры пропали из общего эфира и через несколько дней стали собирать зум-конференции с узким кругом лиц обсудить проблему, как же жить и что делать. Такую зум-конференцию нам предоставили, одну из ее частей мы сегодня обсудим. Небайдужі громадяни, як то кажуть. Тому ми до вашого внимания і вашої уваги будемо надавати цю першу частину цього відео зум-конференції мера Дніпра Бориса Філатова з своїми близькими, как бы сказать, оточенням. Оточенням, да. І з ким оточенням? Знаєш, Руслане, що я таке налаштування трошки дам. По-перше, перші дні війни. Це мала бути робоча нарада. От я бачив, як відбуваються робочі наради з перших днів трагедії на Тополі. Я бачив, як чітко, швидко, оперативно, тому що часу немає, треба все робити швидко. Ти відповідаєш за те, відповідаєш за те, як ви координуєтесь. А тут ми бачимо, як Борис Альбертович просто в своїй власній самозакоханій манері сидить і пиздить. От ніяких постановочних задач, нічого. Через кілька днів. За кілька днів, якщо не помиляюсь, за три дні після початку російського вторгнення. А по-друге, от у мене чітке уявлення. Ну, я то знав з 15-го року, що ми, на жаль, обрали гниду із сикуна. І от якщо дивитись, що говорить, зараз глядачі побачать, як говорить це Борис Альбертович, хоча який він Борис Альбертович, він Боря, жодного разу я більше не назву його Борисом Альбертовичем, тому що в цьому є якась вага. От я просто бачу, як він сидить і сить, і у нього по його штанцям от просто тече моча, тому що ну, це реально відчувається з цього відео. Ну что ж, про видео вступление уже достаточно эмоционально и откровенно сказано. Давайте начнем смотреть и обсуждать. У меня была четкая информация из четырех независимых источников, что это все произойдет. Но я до конца не верю. Был у себя на даче в это время, отдыхал, то есть, потому что так, ну, гиденько себя чувствую. 4 утра, я не спал всю ночь, смотрел там, за сообщениями информационными. В 4 утра выступает соседнего государства, что он делает спецоперацию по Донбассу. Ну, как бы, ну, наверное, там нет, разные всякие аналитики рассказывали, что будет выяснение отношений на линии соприкосновения. И ровно через 10 минут слева положили ракеты по гвардейскому черкасскому, справа положили по аэропорту. То есть с кровати, короче, я улетел. Ну, ось це вже не перше ми чуємо, що вспишка слева, вспишка справа, я спав, упав. Перший, як ти говориш, піздєш. Ну, це Боря, як завжди, починає шкорчити із себе героя. Путін цілив безпосередньо по Борі. Ну, прилітало то в інші частини міста, але впав із ліжка Борис Альбертович, тому що ну, стріляли ж тільки в нього. Він же ж у нас головний герой, по ньому прийшовся основний удар. Він, як завжди, ну, корчить із себе, що він щось тут вирішує. І, до речі, я думаю, треба по технічним параметрам зробити коментар нашим глядачам, що це знято було на ноут, з якого йшла ця зум-конференція, тому телевізійної якості не очікуйте, оце та якість, яку ми маємо. Це зум-конференція з узким кругом ліц, непонятних ліц, така собі тайна вечеря через декілька днів після початку війни. Але ж це онлайн також не офіційний вихід і неофіційне заявлення. Так. В перший тиждень війни Борі в пабліках просто не було. Він зник. Заміг. Заліг. І ми зараз зрозуміємо, чому він заліг. Тому що оцю свою шайку він зібрав знову ж таки не для того, щоб провести робочу нараду, що нам робити. От тверде відчуття, що відбувається момент зливу. Прокачати. Да. А давайте робити так, щоб нічого не робити, ну а далі там подивимося, як нам підіймати лапки вгору. От тепер давайте слухати далі, як це звучить. Що відбувається зараз? В двох словах.
мне очень тяжело как бы объяснить, как мы дальше себя будем вести, я объясню почему. Есть какие-то вещи, которые, скажем так, мы не можем выносить в паблик, но мы сейчас это будем с вами обсуждать в свободном режиме, как мы должны в городе успокоить. Самый основной месседж. То есть я уверен, опять же, ну сейчас нельзя ни во что верить, потому что мы все не могли подумать, что в 20-21 веке нас начнут ракетами, блядь, хуячить. Но у меня есть уверенность 99%, что у нас не будут ни бомбить, не будут на город нападать, у нас не будет никакой оккупации, потому что мы все видим в режиме реал-тайм, что судьба страны решается в Киеве. Судьба страны решается у него в Киеве. А в нашем городе спите спокойно, жители Багдада, пересидим, да? И вот третий день войны. И вот ця фраза «Я не знаю, что мы будем дальше делать». Третій день війни. Ти вже мав усім керувати, що є в місті. Ти в перші ж години мав зібрати і вже виносити рішення і приймати. По-перше, він на третій день збирає певний там якихось депутатів, керівників фракцій, і так далі. Що ми будемо далі робити? Та йоб же ж твою мать. Хто винуватий, що робити? По Чернишевському. Там люди вже гинуть, вже міста під ударами. А ти лише збираєш людей вирішувати, що ми будемо далі робити, причому без якихось проєктів, рішень, а просто давайте посоветуємося. А як тобі та оговорочка? У мене була інформація із 4 незалежних істочників. Но при цьому я на 99% був уверен, що нічого не буде. Опа. Боря, як завжди, тут цікавий момент, він, як завжди, робить вигляд, що він же ж все знає і все давно вже все перешав, а оскільки це неправда, то він тут же виправдовує себе, ну я просто не вірив, що от нічого не пройде. Противопоставлення. Ти, якщо пиздиш, то хоча б пизди вже грамотно. Уверен. Це я до Борі звертаюся. Так, далі, продовжимо. Що ж було далі на цій тайній вечері? У них есть абсолютно понятная, простая задача, и у меня есть источники, в том числе, с той стороны. То есть они хотят каким-то образом нашего уважаемого руководителя, гаранта Конституции, склонить к подписанию, скажем так, грузинского варианта. Более того, опять же, я не буду говорить много и лишнего, чтобы не очень хотелось, чтобы это все опять попало в паблик. Но разными каналами мне, другим моим коллегам, а я постоянно с ребятами на связи, в первую очередь те, кто, скажем так, сейчас находится на первой линии, я имею в виду Вадика Бойченко, это Мариуполь, Игоря Терехова, Харьков, то есть там, где совсем уже обложили со всех сторон. То есть нам говорят, что ребят, ну в случае, если будет какая-то политическая конфигурация, какая-то, не знаю, федеративная, не федеративная, отказ от НАТО, от нас, от Крыма, можете ли вы поддержать эти инициативы? Внимание. Первое. Опять источники, только теперь уже с той стороны. Что это за джерела с той стороны? Боря, ты с кем ты там спілкуешься с той стороны? На кого ты работаешь, да. Борис? Да. То ли на тебя там работают, то ли ты там на них. Вот непонятно. Вопросы. Уже, наверное, к СБУ. Далее. Следующее. Ты историк, Влад. Грузинский вариант. Грузинський варіант – це віддати території. Південна Осетія, Абхазія – ось це грузинський варіант, яке прийняло на той час керівництво Грузії, до якого його, до речі, схилили. Федералізм ми з пацанами тут обсуждаємо. Да, взагалі це один з ключових моментів цього відео. Тому що, очевидно, йдеться, ми з пацанами пообсуждали з Маріуполем Бойченком, з Тереховим Харковом, якийсь Херсон, до речі, який дуже цікава доля. Здався. І яка там роль місцевого самоврядування, якого просто отак, як у нас, так само, його теж в перші дні війни не було, а потім проявилися позижисти там уже в окупаційній власті. І він тут під час цієї зуб-конференції, от так само, щоб майбутніх, чи гауляйтери майбутні визначились, з ким співпрацювати, він прощупає їх. Ну там, як там насчет федералізації? А якщо вдруг? Ми тут, я вже пообщався, причому я ж вам не говорю всього того, о чому я знаю. І не дай Бог, ця бесіда появиться в пабліці. А якщо буде, розговори вдруг. Грузинський варіант, федералізм, відказ від НАТО, відказ від Криму. Що ще ти не віддав?
Я оцей запис, це в першу чергу Служба безпеки України має на це звернути увагу. Я не знаю, що їм ще потрібно, щоб зрозуміти, з якою внутрішньою гнидою ми маємо справу під час війни. Это факты. Это видео, которое нам прислали. Продолжим. Сейчас эти разговоры там ходят по разным каналам. Пытался посредничать в этой истории Макрон, но вроде бы как ему не ответили на какой-то пакет предложений. Сейчас очень сильно этим вопросом занимается Эрдоган. Но все будет зависеть от того, что произойдет сегодня в Киеве. То есть возьмут они, не возьмут, забегут, не забегут. То есть сегодня для понимания ударили по правительственному кварталу калибрами, которые сбило наше ПВО. Причем я вчера об этом тоже знал, то есть сообщали, четко есть разведывательная информация, что это сделают. Либо они заранее предупреждают каким-то образом через какие-то проложенные истории, либо идет утечка, но в принципе это было уже понятно. Шановні, уважаемые зрители, слушатели, опять смотрим на Киев, сдастся, не сдастся, как себя вести. Опять информация о завтрашнем ударе калибрами по Киеву, правительственному кварталу. Це взагалі, він знав про те, що ті падли нанесуть удар по урядовому кварталу в Києві ще напередодні. Тут ми повертаємось до того, що у нього ж є істочники з тої сторони. З тої сторони не буває просто так джерел. Це означає, що тебе використовують. А якщо ти знав про ракетний удар, а що ж ти мовчав? Тут або Боря знову ж таки робить із себе, я все знаю, я все перешав. Там він посилається на Макрона і Ердогана. Ну, зрозуміло, що Макрон Путіну кожного дня на той час дзвонив. Ну, а Борі то він дзвонив по 3 рази на день. Частіше, да. Да. У мене... Розумієш, починає ставати залишки волосся дибки, коли я побачив це відео. Тому що, знаючи все про Борю, я вже не говорю про корупційні схеми, але знаючи, наскільки він весь цей час загравав із тими сєпарами, які досі в Дніпрі нічого їм не зроблено, які ходили містом, публічно, закликали до референдумів, да. І з ними він проводить ці ж зум-конференції. Ну, от що ще сказати? Про ракетний удар він знав, але просто нічого не сказав. Опять-таки ж з істочників розвідданих, які текуть. Прям к нему текуть рікою істочники з розвідданих. Президента будуть схиляти до грузинського варіанту. Пацани, давайте подумаємо, що ми будемо робити. Нам, мабуть, теж потрібно схилитися к грузинському варіанту. І найголовніше – ну, подивимось, що там з Києвом. Це третій день війни, ну, російського наступу. Київ, да, під ударом. Ну, ми от подивимось, що там буде з Києвом, а потім вже будемо вирішувати, що ми тут. Та, блядь, ти де живеш? Ти в Україні? Ти в унітарній державі? Чи ти вже тут своє королівство імені Геннадія Олеговича і себе Бориса Альбертовича побудував, обнісся мурами і будеш чекати, а що там у сусідів? Він чекає, що там буде під Києвом, щоб потім після цього вже приймати якісь рішення. Ну, не падло. Дальше. То есть, я прекрасно розумію, що ні я, ні ви. Мы не можем выйти в паблик и сказать, что уважаемые жители, перестаньте истерить, открывать бомбоубежище, никто нас бомбить не будет. Не может он выйти в паблик на третий день войны и сказать жителям, не истерите, не открывайте бомбоубежищ и не идите в ТРО. Ну, це означає, що він хотів би сказати жителям, що не відкриваєте бомбосховища, не йдіть в ТРО, але не може цього зробити, ну, тому що зрозуміло, чим все завершиться. Ну, ще раз, шановні тому глядачі. Що в перші дні були проблеми з бомбоубежищами, їх не було, ніхто не знав, де вони не були готові. Далі, в перші дні не було ніякої лінії ні по організації ТРО, хоча 14 февраля вже було розпорядження міського голови про виділення простих 100 мільйонів на створення этого всего. То есть предполагали деньги пилить, но не хотели организовывать это реально. И что же было дальше? За 2 тижні в цій студії до 24 лютого ми розмовляли, збирались і розмовляли, був спеціальний ефір, де тероборона? Чому ніхто нічого в Дніпрі не робить з бомбосховищами? По всім містам України вже була створена тероборона, справжня тероборона, не та варта Дніпра, про яку ми зараз говоримо, хоча дніпровська тероборона, їм респект, вони реально воюють. Але вони вже створені були реально після війни, бойові підрозділи справжні.
І тепер він говорить, що вже коли навіть війна почалась, він не може сказати жителям, що не треба ходити в бомбосховища і не треба створювати тероборону. Ну, наверное, были аргументы, почему. Сейчас мы будем слушать дальше, да. До нас они, я почти уверен, не то, что не дойдут. То есть, ну, как бы, мы им сейчас в этой ситуации не нужны. Но мы же не можем этого говорить, понимаете? То есть, мы как бы не можем говорить, что не записывайтесь в тероборону, или не получаете оружие, или не открывайте бомбоубежище. Та ну це ми підсилили ефект того, що буде, що було. Але я знову закликаю звернути увагу на те, що я вже говорив. Боря ситься. От він все це говорить, вся його поза, його тон, те, як він говорить, реально в цей час у нього струйка тече по штанцям. Хорошо, но все равно же были и есть патриоты, и город был готов и отражать, и патриотические движения, строения. Мы помним первые дни, когда даже у нас на телеканале ребята сидели, болтали коктейли, когда все уже были готовы получить оружие и были готовы защищать свой дом, свой город, свою страну. Что же было в аргументах Бориса? Мы таким образом деморализуем ситуацию, ну, в городе, скажем так, среди патриотического сегмента населения. Ну, это большая политика. То есть я не могу сделать такое заявление, все будет хорошо. Вот если Киев возьмут, тогда будем что-то думать. А если Киев не возьмут, то тогда будем обороняться. Вопрос. А знову ж таки, если Киев возьмут, ну тогда что-то будет. И это уже не первый раз. Да. Возможно, мы тут немножко посражаемся без теробороны, а потом поднимем лапки вгору. И друге, він говорить. Якщо б я виступив, а його в перші дні взагалі не було в пабліках, всі вже виступили, всі закликали, все, б'ємося. Як Черчилль сказав, ми б'ємось на морі, ми б'ємось на землі, ми б'ємось на наших пляжах. Боря сидів чогось і чекав, проводив зум-конференції. І він говорить, що якби я встав і виступив, як має зробити справжній міський голова, утром, і закликати утром, в 6-7 утра, за годину після 24-го, наступу, да. Я б таким чином деморалізував населення. Що? Де ти був утром 26-го? От те, коли тебе не було, ну, 24-го, извини. Да, добре, що знайшлись люди, які самі знали. У нас на каналі, там, що там у нас на каналі, по всьому місту розливали коктейлі. Ну, добре, що вони не знадобились. І не знадобились не тому, що Боря щось сказав, зараз він же ж собі медальки вже почав чіпляти, а тому, що там напередку наші встояли, чого Боря не очікував. Да. Ждав несколько днів. Далі. Если Киев возьмут, а если Киев не возьмут. Так а что же должны были делать те вот эти участники тайной вечери, тайных этих переговоров и вот этой рады? Нам надо людей успокаивать. Плюс там с Артемом мы разговаривали, надо их как-то развлекать. Я боюсь, за мародерство, за какие-то истории, чтобы даже к нам там домой не прибежали какие-то идиоты, блядь, с палками, как это было в Казахстане. Вот очень интересно. Значит, нам надо людей успокоить, людей развлекать. С Артемом. Чуть ли не веселить. С Артемом или Артем должен веселить и развлекать людей? Сейчас поймем, как. И потом вот интересная фраза, прокомментируй мне, как историк тоже. А что это за идиоты с палками в Казахстане? Ну, мы пам'ятаем зимові протести в Казахстане, коли люди, фактично вони вийшли на Майдан. Тільки казахський Майдан. Да. І їх підвищення тарифів по газу там було, проти... Да. Їх почали розганяти, їх почали вбивати. Причому російські десантнички прилетіли, теж підключились до цього і фактично придушили. Майдан, практично Майдан. Людей, які вийшли на протест... Патріотів своєї країни, які устали терпіти цей гніт, які устали платити бабки таким же олігархам у себе в Казахстані, які вийшли проявити свою незалежність і позицію, став розганяти поліція, міліція і при допомозі росіян. И этих людей он называет идиотами с палками, которые могут прийти к нему в дом. Да. И к вопросу о том, что он делает в это время. І да, якраз про це зверни увагу. Він боїться не рашистів, які можуть сюди прийти, а він боїться тих людей, які начебто можуть щось загрожувати йому. Тобто він не вірить в громадян свого міста. Боря, блядь, ти скільки вже? 6 років? 8 рік. 8-й, да. 2015. Да, 8-й рік пішов, як ти керуєш цим містом, і ти жителів цього міста в хвилину небезпеки
називаєш ідіотами. Ну так, да, ти робиш це неприлюдно, але це ще більше показник, говорить про те, як ти їх, ким ти їх насправді вважаєш. Ну, там, ну, перед своїми сусідами він говорить, а насправді ми боїмося оцих от ідіотів, які можуть тут з ламами прийти щось там. Їм домой. А почему? Сейчас мы покажем, что мы сравнили. Значит, кто как должен был успокаивать, чем успокаивал. Дайте нам картинку о том, о ком шла речь в этом видео. Нам всем, я имею в виду вам, нам можно успокоиться. То есть не в плане того, что мы попадем там под оккупацию, нас всех начнут расстреливать или по улицам поедут танки. А то, что будет происходить в Киеве, это одному Богу век. Да, так надо было успокоиться, успокоить людей. И этим выделили эту роль Артему такому. Там был Артем. Кто это? Ну, зрозуміло, що тепер ми його знаємо як командира варти Дніпра Артем Хмельником. Він далі з'явиться у цьому відео. Але зверни увагу на знову ж таки одну фразу, яка щойно прозвучала. Нам треба успокоїти людей. Так успокоїти людей в час війни – це вийти до них в перші ж години, звернутись і, власне, все. Развлечь. Не только успокоить, а как-то развлечь. Так это варта Дніпра, это развлечение. Ты поймаешь в них? Да, так, а він, отвлечение. Він говорить зовсім про інше. Да. Точно, не успокоїть людей не в тому сенсі, що вийти, звернутись до них і сказати, все, ми б'ємося, всі як один. А їх нужно розвлечь, їх нужно отвлечь. Я поговорив з Артемом. І він этим займеться. Да, он этим займеться. І зараз ми вишенка на цьому тортику дізнаємося, яку розвагу нам запропонували. Да, варта Дніпра. А тепер розвага. Про Казахстан. Дайте напомнимо ще людям на понимание, нашим зрителям і тим, хто буде смотреть, о чому же ж річ. Про те казахстанские протесты, про ту ситуацию декабря прошлого года, когда народ вышел против власти и когда действительно вот это палили мэрию Алматы. Але, вот этого он боялся. Да, але ж зверни увагу, в Казахстане на той час войны не было. Ну, це був реально казахський Майдан. Наскільки можна зневажати жителів свого міста, наскільки можна міському голові їм не довіряти, що він подумав, що коли ми... У нас черги в воєнкоматах стояли. І коли наші, я не знаю, як звірі, як леви бились напередку, щоб його, суку, жопу захистити тут, він говорить не про те, не що там ворог, а що якісь ідіоти у Дніпрі можуть йдуть учинити йому. Він за себе боїться, він за себе ссить. Да. Да. Так от, далі. Що ж було далі? Армия – это все хорошо, героизм наших людей – это все бесспорно. Но нельзя так говорить, не захватили, не звин. Они, блядь, перепали уже стоят, Саша. То есть есть такое понятие, как стратегическое превосходство. И очень много зависит, в том числе, от количества боеприпасов и всего остального. То есть смотрите, почему, например, нам разбомбили все аэропорты, в том числе в Ивано-Франковске, и во Львове, и в Ровно, и везде. И даже, блин, не знаю, в каких-то вообще занюханных городах. Это сделано специально для того, чтобы нам не могли поставлять помощь. То есть понятно, что мы можем положить там тысячи людей, там, и я. То есть я вообще не хочу это комментировать. Но просто через неделю у нас может получиться так, что нам стрелять будет просто. Как тебе этот стратег, который опять все знал, опять все города перечислил по разведданным? Джерела с того боку. Не, прозабыл, не упомянул. Зато занюханными назвал другие города на территории нашей страны. А він же ж, до речі, посилається весь час на своїх колег. Він же ж, до речі, віце-президент Асоціації міст України. Ну, а тепер міста України знають, що він вважає їх занюханими. Ну, окрім там тих, які він назвав. Це по-перше. А по-друге, це знову таки ставлення до навіть тих, кого він, інших мерів, яких він називає своїми друзями. Кроме мерів, в перших словах. Героїзм. Армія – то хорошо, героїзм – то ладно. Ну, насправді ж, і давай, просто ми зараз показуємо найцікавіші кусочки, шматочки. До речі, повне відео ми прикріплемо в описі. Там почав говорити один
який, очевидно, пішов в розріз з думкою... Лінії партії. Да, ну, це був Санжара. От відео ж ми побачимо повний варіант, ну, глядачі наші. От, і він єдиний, до речі, треба віддати речі, йому. Да, при всьому Санжара, треба віддати йому належне. Секретар міської ради Дніпра сказав, що наші б'ються, як льви, і ми вистоїмо. На що мер його тупо перебив і сказав, так, Саша, помовчи, блядь, я говорю тут. Да. І він почав задвигати про те, що у нас ж розбомбили аеропорт, як розбомбили аеропорти, тому що у них стратегічна ініціатива, і за тиждень у нас уже нема буде чим битись. Боря, блядь, уже четвертий місяць пройшов. І у нас є чим битись, і ми їх гонимо. І ми їх вже прогнали від Києва. Який ти очікував, сука, що його здадуть? І тільки після того ти хотів прийняти рішення, а що ж ми будемо робити тут у Дніпрі? Мені тут є впечатлення, що нагнітання обстановки і таке давлення. Однозначно, однозначно. Це, дивись, це не була нарада. Нарада – це коли, так, ти за що відповідаєш, яка в тебе ситуація на твоїй ділянці, то-то-то-то, так, приймаємо рішення, якісь ресурси перекидаються сюди, ти координуєшся з тим. От оце нарада, коли приймаються реальні рішення. А коли сидить і пиздить Боря, коли задвигає такі шняги, а не подумати ли нам насчет федералізації, а що там, Крим, Донбас, наверное, здадуть, ну так і нам нужно, как бы, это... а от Київ, якщо упаде, от, тогда мы будем уже принимать решение, смотреть, что происходит. Служба безпеки України. Та зверніть нарешті на це увагу. И продолжим, когда уже включились в обсуждение кто-то из какого-то близкого пула. Что мы услышали дальше? Поэтому давайте, Саш, вы не рассуждайте. Вы же не Герасимов, вы не генеральный штаб вооруженных сил российских. Разрешите. Я не хочу их там. Ну их нельзя дать. Все это не глупые люди, которые, в принципе, понимают, что они хотят. То есть, конечно, если в Киеве там сейчас их зальют кровью и все остальное, то есть и будет какой-то условно афганский вопрос, то, наверное, они начнут отскакивать. Да, у нас есть тоже свои расчеты, уважаемые коллеги. И мы понимаем, что они из 90 тактических групп ввели 60, и они уже завязли. Но у них осталось еще 30. Поэтому нельзя недооценивать, не, ну вот они захватили Змеиный, чушь это собачья. То есть, ну опять же, давайте, ну то есть мы же нормально разговариваем. То есть они за один день забежали в Киев. Понимаете? Фактически уже забежали. Это один день. А если это будет 2-3 недели, 2 недели, вы понимаете, что может произойти? Вопрос о нагнетании, первое. А второе, ты как историк, опять, я к тебе буду обращаться неоднократно, афганский вариант, это на что он посыл делал? А це коли перед початком, власне, афганської війни, в якій Радянський Союз за 10 років втратив вдвічі менше, ніж Русня втратила за 3 місяці війни в Україні, радянський спецназ спочатку взяв президентський палац і просто вбили афганського президента Аміна, і оце, власне, він, Боря, предполагал такую версию, вариант, да, рассматривал говорив, ее. Що, може бути якийсь рейд, десант російського спецгруп, які нейтралізують нашого президента, ну тому що і оце він називає афганським варіантом. І до того зверни увагу, ми ж не Герасимов, начальник російського штабу. Уважительно к нему как-то. Ми ж не Герасимов, вони там не глупі люди. Угу. Він жодного слова про не сказав. Про наших бойців ВСУ, да. Про Залужного ні слова про героїв на передовой, на третий день, которые бьются, как тигры и львы, там своими телами закрывают границы. Только Герасимов авторитет. Герасимов, он толковый, они не глупые люди. Они знают, что делают. Афганский вариант. А мы тут посидим, посмотрим. Бля, пиздец. Заканчиваем. Естественно, сценариев будет, может быть, миллион. То есть мы их не знаем. Я думаю, что единственный человек, который знает этот сценарий, он сидит в Москве, потому что действительно у армии есть стратегическое превосходство. Но по их поведению мы на сегодняшний день видим, что они не заходят в крупные города, кроме Сум. Они прошлись, единственное, они прошлись по Сумам, по окраине Сум. Там были бои, это были часть погранцов, которые отступили. Я тоже там с ними связывался, была связь. Это была тероборона. Вот. То есть они в крупные города, как бы в центр крупных городов, где нету, где есть объездная, они проходят по объездной. Мы это видим. Давайте покажем нашим жителям и нашим зрителям, напомним, как они проходят по объездным и не заходят в крупные города. Дайте нам пару картинок. Киев. Харьков.
Чернігов, Маріуполь. Вот так они не бомбят на 99%, уверен Боря. Вот так они не заходят в города, обходят по объездным. Ну и говорил это кто опять-таки? Це героїчна личность, орденоносец. Командир нинішньої варти Дніпра Артем Хмельников, з яким у мене ще кілька років тому були нормальні стосунки, але тепер... Поки він не зашкварився настільки сильно. І знову ж таки, зверни увагу, Артем говорить, тільки один чоловік в Кремлі знає, що буде далі, а ми ж йому не рівні. Ну, хто ми такі? Тому що варіантів може бути мільйон. Артем, так оцей один чоловік, на якого ти посилаєшся як на авторитета, просрав свою ж власну спецоперацію, ну, звісно, мова про Путіна йде. Він не знав на той час, а ти його на той час, в перші дні війни, обісрався і вважав його людиною, з якою, очевидно, можна мати справу, з якою, мабуть, можна домовлятись, з якою ми... Подивимось, що там буде в Києві, подивимось, чи буде афганський варіант, подивимось, що взагалі там буде. Ну, а потім будемо приймати якесь рішення, як нам і на яких условиях піднімати лапки вверх. І лише коли запахло перемогою, коли встояли, але встояли... На треті сутки, тоді вже появились. А я тебе напомню, що... А тероборону ж вони набагато пізніше почали створювати. Звісно, вже поняли, що можна на цій історії... Тероборона створилась сама собою. Да. А те, що вони називають теробороною, тільки це варта Дніпра, да, і яку вони зрозуміли, ага, Київ стояв, афганського варіанта не случилось, парні, наверное, победа буде за нами, давайте щось зробимо, давайте повеселимося. От, тільки повеселимося за 800 мільйонів, і ці 800 мільйонів, от пусть Артем же ж стратег, Артем же ж сказав, що варіантів може бути мільйон, але ще єдина людина в Кремлі знає, який варіант спрацює. А виявилось, що не спрацювало. Давайте Артему посадимо на оці цикли, дадим йому командирські зв'язочки, а потім ще й медальку, і нехай він веселить народ, називаючись вартою Дніпра, яка не має жодного відношення до справжньої тероборони. Справжня тероборона от там от воює, і воює героїчно, дніпровська. Так, це так. Але ще і кандидати, і лічності, ми знаємо, по чому і куди. Спочатку питались ліпити від опозиційної партії очередного кандидата на наступні, можливо, вибори мера. Тепер намагаються ліпити героїчну воєнну лічність командира цілої тероборони, крупні крупнейшего города, который потом тоже пойдет в политику и будет кандидатом очередным в мэры. Поэтому все истории, предыстории нам, людям, обладающим интеллектом и аналитическими способностями, тоже немного ясны. Мы не настолько обизнаны, как вот эти люди, которые знают и всего не говорят. У нас нема джерел с тієї сторони. Да, у которых источники и с той стороны, и с этой. Мы даем вам факты, чтобы не было сомнений в подлинности этого видео. Мы даем ссылку на это видео, на полное видео, которое можете просмотреть, пересматривать, переслушивать, делать свои выводы, внимательно анализировать даты, события последующих дней, дат и то, что на сегодняшний день произошло и будет происходить с участием этих людей или без участия их. Поэтому проявление проявляет вам не только в чистые времена честных людей или же, как правило, нечистых на совесть, а в военные времена проявляет чистых мерзостей и чистых мразей. Ну, давай просто, щоб підсумуємо трошки, які висновки ми можемо зробити з цього відео. По-перше, це була не робоча нарада, це був монолог. Причому, через декілька днів. Причому, да, по-перше, це відбулося на третій день після реального російського вторгнення. На той час Боря іще кілька днів після того, він взагалі в пабліку не з'являвся. Да, а чому він не з'являвся? Він чекав, що буде з Києвом, чи буде афганський варіант. І він не просто сумнівався, він сидів і сявся. От я думаю, будь-який психолог, який подивиться це відео, я ще раз втретє скажу. А я прошу, щоб це відео ще посмотрела Генпрокуратура і СБУ. Обов'язково. В цей час у нього по штанцях текла сеча. І головне, він нагнітав. Він реально... Піддавлював авторитетом, інформацією. Складається 100% враження, що Дніпро мав мати таку ж долю, як і Херсон. Агент влияння? Де Херсон, органи місцевого самоврядування, вони, мабуть, теж чекали і сиділи. А чи буде, чи впаде Київ, чи буде афганський варіант? От тільки рашисти прийшли раніше.
Але тому, що стояв Маріуполь, тому, що стояв, до речі, Харків, у яких при всіх питаннях до їх мерів вони виявилися набагато рішучішими, ніж Боря, завдяки цьому встояв Дніпро. Якби не встояли ті міста, і встояли, до речі, не завдяки мерам, а встояли завдяки людям, Збройним силам Ворожовим України. Силам, да. А ця падла сиділа і чекала, а що ж буде? І конфігурація по федералізму, от воно вже готувало такі якісь конфігурації. В усякому разі, от ми бачимо під час цієї зум-конференції, що ґрунт для цього воно вже зондувало. Жодних реальних дій, жодних реальних, так, Вася, Артем, ти йдеш туди, ми робимо те, нам треба забезпечити логістику, нам треба забезпечити транспорт, нам треба передбачити перекриття вулиць. Цього не було зроблено. Воно сиділо і чекало, чи впаде Київ, сука. Я вірю в СУ, я вірю в СБУ. Я хочу, щоб ці записи проаналізували в Генеральній прокуратурі, в службе безопасности Украины. И, конечно же, каждый житель нашей страны, и особенно нашего города Днепр, просмотрел и подумал, сделал свои собственные выводы по результату нашей программы проявления. Мы проявляем. Выводы делайте сами.